захистити право пацієнтів на безоплатне лікування. На Івано-Франківщині розповіли про результати моніторингу Національної служби здоров'я України медзакладів за програмою медичних гарантій. Представники НСЗУ провели два види спостереження – автоматичний та фактичний. Деталі у сюжеті. Розповісти про результати планових моніторингових заходів закладів охорони здоров'я Прикарпаття, що надають фахову допомогу при інсульті, інфаркті міокарда, пологах та новонародженим у складних неонатальних випадках у рамках програми медичних гарантій. Саме така мета візиту голови НСЗУ на Івано-Франківщину. Це є візит, який насамперед нам надасть рекомендації, які стосуються виконання договорів з Національною службою здоров'я України, адже ми, як Івано-Франківська область, посідає 8-е місце по Україні по кількості укладання договорів, і в нас є 159 надавачів медичних послуг, 57% – це є заклади комунальної форми власності. За підсумками складених договорів у медзаклади Прикарпаття мало б надійти фінансування у розмірі близько 6 мільярдів гривень. Якщо порівнювати надходження від Національної служби здоров'я України 2021 рік з 2024, це є на 21% збільшення надходжень. А це насамперед передує надання якісних послуг, авторизація витрат, підбір якісного кадрового забезпечення тільки для того, щоб наші пацієнти отримували якісну медичну допомогу. Ми, як закупівельник Національна служба здоров'я України, ми вже говорили, ми не фінансуємо медичні заклади. Ми закуповуємо медичні послуги для українців у медичних закладах. І для нас важливо, що ми закуповуємо за відповідними вимогами. Ці вимоги є і наявність обладнання, і наявність кадрів, і організація роботи. Тобто все в сукупності створює якість медичної послуги для українців. І безумовно для нас важливо, щоб на сьомому році реформи, медичної реформи, ми мали можливість моніторити, чи не обманюють нас заклади охорони здоров'я. За словами Наталії Гусак, усі моніторинги, які проводяться, є виключно ризикоорієнтованими. Відтак, у якому закладі саме буде відбуватись спостереження, визначає електронна система. Ми бачимо, що серед 63 закладів, які проводяться в першому кварталі безпосередньо плановий моніторинг, потрапляють три заклади Івано-Франківської області, в яких наразі завершується розгляд заперечень до висновку по моніторингу. Це Богородичанська центральна районна, Косівська центральна районна лікарня і Рожнятівська багатопрофільна. Всі вони потрапили в моніторинг за напрямком, за пакетом пологи. І наразі незабаром будуть відомі висновки. Разом із тим представники НСЗУ проводять і автоматичний моніторинг. Це коли без виїзду і без запиту додаткових документів ми можемо сказати, що в закладі щось відбувається не так, і те, що відбувається, воно не приносить користі пацієнтам, які отримують медичну допомогу. Ну, до прикладу, якщо назвати по автоматичному моніторингу, у нас є претензії до Долинської багатопрофільної лікарні і Калузької міської районної лікарні міської ради. На сьогодні ці заклади мають все необхідне для допомоги пацієнтам з інсультами. Однак, зазначає Наталія Гусак, вони не виконують у повному обсязі стандарти надання медичної допомоги. Тромболітична терапія, яка застосовується, до прикладу, в Долинській лікарні це близько 3%, в Калузькій лікарні трішки більше. Ну, тобто, якщо з 111 людей, які потрапили з інсультом у 2024 році, тільки 5-5 у Долинській лікарні проведена тромболітична терапія. Це означає, що фактично всі інші не мають можливості отримати в повному обсязі медичну допомогу. Також під час моніторингу було виявлено, що три лікарні на Прикарпатті, які приймали пологи, не маючи відповідного договору з НСЗУ, робили ще й Кесарів-Ростен. Наслідки таких порушень – розірвання з ними договору та повернення коштів за надані послуги.